Мешканка Олександрополя пані Валентина приголомшена подіями, які сталися напередодні в її селі. Пенсіонерка каже, в сусідській хаті тримали заручника. Визволяти бранця приїхали зо три десятки правоохоронців. Півдня тут були і фотографували ж і все. І ото. Ми виявили прикутим ланцюгом до металевого стовпа мешканця цього селища, і саме мешканця цього домоволодіння 83-го року народження. Бранцем виявився чоловік, що з дитинства має психічні розлади і перебуває на обліку. Хто ж познущався над людиною, що має інвалідність? Місцеві твердять, це зробила рідна мати постраждалого та її співмешканець на 10 років молодший. І додають, ця родина оселилася тут лише півтора тижні тому. Вони сюди приїхали, переїхали в будинок днів 10 назад. Звісно, всі шоковані на вулиці, що таке сталося, що ніхто не думав, що вони його на цивку тому держать. Ось на цьому ланцюгу, власне, і утримували хворого чоловіка в неволі. Нині тут порожньо. Постраждалого забрали до лікарні, а його матір та її співмешканця, яких, власне, і підозрюють у знущанні над людиною, затримали. Постраждалого били, катували, імовірно, робили на тілі надрізи ножем або іншим гострим предметом. До такого висновку дійшли медики після того, як оглянули пацієнта. Ссадини, гематоми в області лиця, волосистої частини голови, також шрами в області грудної клітки, передньої брюшної стінки. Стан його було середньої степені тяжкості, вистощений, спуганий. Для чого хворого чоловіка тримали на ланцюгу? Прив'язували, щоб ніде не йшов, тому що не можна оставити десь іде. Під Нікополем, можливо, не пристав, куди заходить. А от у поліції не виключають, що мати могла піти на такий злочин заради наживи. Він отримав пенсію, і однією з версій поліція розглядає, що вони його дійсно тримали задля того, щоб отримувати грошові кошти. Вона спілкується з правоохоронцем, повідомляє, що такі дії вживав її співмешканець по відношенню до її сина. Однак ми будемо ще перевіряти всі ці свідчення. Ці події в поліції розслідують за статтею «Незаконне позбавлення волі». Якщо 60-річну пенсіонерку та її раніше судимого співмешканця визнають винними, їм загрожуватиме до 3 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, Кирило Бережний, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.